Ознайомити та навчити безпеці у Волочиській загальноосвітній школі запрацював клас безпеки 112. Його відкрили за ініціативи та методичними рекомендаціями ДСНС. Він обладнаний сучасними 3D-макетами та стендами. Представлені всі типові зразки вибухонебезпечних предметів, які ми можемо на сьогодні зустріти на наших територіях. Наступний стенд – це є зона домедичної допомоги, де можна побачити елементарні комплекти, скажімо, засобів, які можна давати першу медичну допомогу. Уроки тут викладатимуть за допомогою відеоматеріалів та онлайн-опитувань з використанням комп'ютерної техніки. У класі задіяний цілий спектр найрізноманітніших зон. На наступній зоні ми можемо побачити первинні засоби пожежогасіння, в принципі, найбільш типові, які зустрічаються, і навіть нетипові. Ми бачимо рятувальний жилет, коло, буйок і кінець ласандрова. Елементарні речі, про які ми будемо дітям так само ознайомлювати, як з ними працювати, для чого вони і що з ними робити. 35 годин на тиждень. Саме стільки часу будуть приділяти навчанню безпеці. Вікова категорія школярів, як стверджують у закладі, буде з 1 по 11 класи. Без сумніву, учень може не знати математики, може не знати зовсім фізики чи хімії, але якщо він не вміє і не знає, як зберегти своє життя і здоров'я, то він може дуже недовго жити. Тому мотивація тут надзвичайно проста. Це в першу чергу ті основи, які будь-якій людині протягом життя дуже часто стають природі. На Хмельниччині класи безпеки працюють при пожежно-рятувальних частинах, профтехучилищах, навчально-методичному центрі ДСНС, а відтепер і при загальноосвітній школі.